Міркуючи над історією української літератури, беззаперечним видається той факт, що деякі жанри, які вже опробовані у світовому мистецтві слова, залишаються на маргінесах національної літератури. Це найперший жанр антиутопії, хоча сьогодні ситуація дещо змінилася. Українські видавництва пропонують читачеві українські переклади класиків цього жанру. Це і Хакслі, це і Орвел, Бредбері та інші. Поза тим, і українські письменники апробовують себе в жанрі антиутопії. В контексті цього особливої уваги заслуговує постать і творчість Ярослава Мельника. Це його романи «Далекий простір», «Маша або постфашизм». Сьогодні я вестиму мову якраз про роман «Маша або постфашизм» Ярослава Мельника. Ярослав Мельник моделює світ, який заснований за принципами нового гуманізму. Цей світ постав після Другої світової війни з перемогою фашизму. Сюжет традиційний. Вже одного разу я згадувала Василя Кожелянка, українського письменника, який опробовує схожий сюжет у своїй дефіляді в Москві. Змодельований у романі світ на позір видається ідеальним. Людина у ньому забезпечує всі свої вітальні процеси. Ілюстрацією до такого життя стає кореспондент Діма та його родина. Він має цікаву роботу, він має заміський будинок, ферму, у нього є дружина, у нього є син. Але ми з героєм зустрічаємося поза зоною його комфорту. Ми зустрічаємося на м'ясокомбінаті. Ярослав Мельник розлого описує процес вбивства тварин. Все, здавалось би, нічого, якщо ви не належите до вегетаріанців. Але амбівалентність думок нашого героя наштовхує нас на розуміння того, що щось відбувається не так. А Діма повчасти міркує, що тварини, яких вбивають на м'ясокомбінаті, схожі до людей. І виникає відчуття, що ця історія не про ідеальне місце, не про нову цивілізацію, а про глибле місце, де люди експлуатують людей. Ба більше, де люди їдять людей, застосувавши підміну понять. Уся річ у мові. Якщо це копито назвати ступня та сама зовнішня схожість із людською кінцівкою, то відбувається руйнування світу. Вийде, що людина їсть людину. У центрі сюжету історія людини Діми та Стора Маші або тварини. Діма, пізнаючи Машу і відчуваючи відчуження у власній родині, починає замислюватися. А чи справді Стори – це тварини? А чи, можливо, Стори – це люди? І чим більше він думає про це, тим більше він відчуває хибність суспільства, в якому він живе. А потім він ще й і закохується в Машу. Саме це штовхає героїв на втечу, в якій вони переживають карколомні пригоди. І саме в цих пригодах Діма пізнає себе, а Маша відкриває собі людину, навіть отримуючи дар мови. Історія завершується фінальною сценою. Наші герої десь там, за горизонтом, бачать світ, в якому живуть люди і в якому немає поділу на людей, історію, в якому люди не експлуатують людей. Ярослав Мельник, моделюючи такий дивний світ, в якому ставиться під сумнів людська сутність за принципом, а чи кожне анатомічно людське тіло є людиною, однак стверджує, що саме любов, всепереможна, може зруйнувати навіть таке гибле місце, може змінити людей. В одному з інтерв'ю Ярослав Мельник говорить, щоб дістатися світла, потрібно пройти темряву. І, як на мене, у тому є суть книги, яку я тримаю в руках.